Робочий день рятувальника з 10-річним досвідом Григорія Сиренка починається з розподілу завдань. Я вже привик, тому кожен день може случатися різні ситуації, случаї, тому кожен день може бути опасен. Так же само, як опасен, так же і захоплюючий, інтересен. Демонтувати аварійне дерево, прочистити зливові споруди та виконати роботи на висоті, щоб у будь-яку погоду своєчасно надавати допомогу городянам, фахівці рятувальної служби щодня тренуються і підтримують фізичну форму. Фізично здоровий, значить, ти здоровий як душою, так і тілом, тому в будь-якій ситуації можеш подати руку і оказати допомогу. На лінії електромереж падали дерева, із дахів летіли зірвані конструкції, а над пішоходами нависали пошкоджені рекламні щити. Через перепади температури та зміни напрямку вітру в цьому році була особливо складна зима, розповідає начальник рятувальної служби Олександр Татай. Практично щоденно необхідно було спасателям виїжджати з використанням определенных навыков нашего инструмента, помогать коммунально-техническим службам в проведении аварийно-восстановительных, аварийно-технических и других неотложных работ, связанных с жизнеобеспечением жителей города. Наразі рятувальники готуються до різкого потепління, щоб забезпечити вільний прохід талої води через зливові каналізації і уникнути затоплення вулиць міста після снігопаду. Все в порядку. Тетяна Писарєва, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».